Всем привет, на канале Бубчик. И сегодня мы открываем набор антистрессов из Амазона. Такий він красивий. Let's make today happy day. Давай зробимо сьогоднішній день щасливим. Хоча не красивий. 20 крат. Тут є така трубка. Покажи. Так, раз. Ні, як вона робить? Ой, я вже зараз лякаюсь цього звуку. І можна різні закручувати. Там навіть літери можна робити, правда? Угу. І є ще одна трубка. Далі у нас Simple Dimple. Simple Dimple. З карабінчиком, да? Можна десь закріпити. Снапперс. Снапперс, ще один. Тебе вже є кольоровий, так? Класно щелкає. Угу. Бокочка А. Оце. Відкривальність. І останнє. Якась непонятна хрень. Ну чому? Це теж такі антистресики. Отак от перекладаєш по сумках. Ну, клас. І все. Він коштов. Тобі все мало. 9 фунтів. Старий. Мені подобається. Будуть мої, значить. І всім побачимо на каналі Бубчик. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.